Угода про розвиток прикордонних територій, наслідки примхпогоди та Закарпаття. Середньовічний процес сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Об'єднання ТИСА. Співфінансування проєктів, покликаних розвивати область. Закинутий перехід. Митниця та прикордонний пункт заросли бур'янами. Урвалася хмара. Наслідки зливи у примхливому травні чи бездіяльність служб. Майже ідеальні, незвичні для Закарпаття дороги, які в хорошому сенсі шокують водіїв. Інклюзивна освіта. Чи готові наші школи прийняти дітей, що мають функціональні обмеження? Закарпаття середньовічне. Срібний тато ж скликав лицарів, дам, ремісників та всіх цікавих. Також про те, яким є день на кордоні, які квоти з'явились на українському телебаченні, про що говорили обласні депутати, три різні позиції з приводу гальмування децентралізаційних питань, ОДА міністерства та Центру розвитку місцевого самоврядування, ну і про те, куди підуть відпочивати закарпатці цього року. Цілком можливо, що й до Європи, з цього і починаємо. Офіційний журнал Європейського Союзу у понеділок 22 травня оприлюднив рішення про скасування візових вимог для громадян України. Зміни до переліку країн, громадяни яких мають право безвізового в'їзду до ЄС на період до 90 днів, опубліковані в спеціальному випуску офіційного журналу. Безвізові поїздки громадян України в ЄС повинні початися через 20 днів після офіційної публікації. Це означає, що в ніч на 11 червня громадяни України з біометричними паспортами отримують право на безвізовий в'їзд в країни ЄС та країни-члени Шенгенської зони за межами Євросоюзу. Важливим елементом у відносинах Україна-ЄС є задекларована готовність більшості країн-членів Євросоюзу допомагати нашій країні надавати сприяння та максимальну підтримку у реалізації євроінтеграційних прагнень. Один з прикладів співпраці – Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА. З часу заснування у 2007 році юридичного інструменту ЄС, що покликаний розвивати співпрацю регіонів, об'єднання ТИСА стало першим проектом в Україні, створеним між країною-членом ЄС та країною, яка членом Європейського Союзу не є. Цієї суботи в Ужгороді презентували об'єднання територіального співробітництва. Чого очікувати від нього закарпатцям, розкаже Мар'яна Мартин. До Закарпаття завітала делегація з Європейського Союзу. Парламентарі-високопосадовці зустрілися із представниками області на презентаційному форумі Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА. Це територіальне об'єднання серед європейських представництв існує 10 років і на сьогодні уже створено 60 територіальних об'єднань. Із них 24 створені Угорщиною. Однак у практиці створення об'єднання з країною, що не є членом ЄС, відбулося вперше. За фінансової підтримки уряду Угорщини підготована інтегрована територіальна стратегія ТИСА, яка включає пропозиції щодо потенційних можливостей спільної реалізації соціальних, екологічних та інфраструктурних проєктів через ТИСА. Презентація стратегії відбудеться також у Брюсселі. Мета – представити співпрацю, інвестиційні та культурні можливості, ознайомити аудиторію з ресурсами та потенціалами історичної та культурної спадщини двох регіонів. На форумі партнери коротко розповіли про попередню стратегію розвитку. Зокрема, працюватимуть у 14 сферах – економічній, соціальній, освітній. Найважливіший напрямок – цивільний перетин кордонів. І в цьому сенсі Україна дійшла до серйозного етапу, а саме – безвізовий режим. Тому логічно, що ми очікуємо навантаження на кордонах. Той старий міст, який зараз є на кордоні з Угорщиною, має бути збільшений. Якщо в загальному щодо наших планів, то в процесі багато що змінюватиметься. Цього року партнери планують відкрити ще один кордон між Україною та Угорщиною у Великій Паладі. Говорили також про можливість запровадження програми оперативного втручання одного дня. Україна буде зареєстрована як учасник всесвітньої організації одноденної хірургії, а представництво буде знаходитися на Києві. Свого часу одним із ініціаторів створення територіального об'єднання був Володимир Чубірко. Впевнений, перспективи угоди серйозні. І саме створення цього європейського територіального об'єднання дає нам право приймати участь в всіх локальних програмах, які відкриті ЄС, для того, щоб навести на контактній території з ЄС порядок. І це в інтересах, в першу чергу, Європейського Союзу. Є пріоритетні речі, які треба робити негайно. Тобто це екологічні речі, які будуть мати великі наслідки з часом.
це забруднення річки Тиса, це забруднення сміттям всіх річок, які йдуть до Дунайського басейну. Угорські партнери запевнили, будуть активно брати участь у грантових проєктах, у планах впровадити низку спільних проєктів. Однак для цього потрібне бажання, час та підтримка. Основна частина роботи перед нами – це процес навчання, і за допомогою програм ЄС ми зможемо заволодіти тими навиками, які допоможуть і в реалізації стратегічного регіону. Будемо сподіватися на підтримку і надалі. Презентаційний форум Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА на Закарпатті завершився підписанням угоди. Надалі угода буде підписана і в Брюсселі. Наразі ведеться інтенсивна робота щодо планування проєктів та пошуку джерел фінансування. Уже підготовано оптимальну базу транскордонних проєктних пропозицій, близько 40, які містять проблемні питання у всіх сферах розвитку Закарпаття, зокрема і розвитку прикордонної інфраструктури, під'їзних доріг, до них на державному кордоні з країнами-членами ЄС, енергетики, лісового господарства, освіти, туризму, охорони здоров'я, а також соціальних об'єктів. Поки українці готують валізи з огляду на безвізові подорожі, в Кабінеті міністрів помірковують про можливість відкриття пунктів пропуску Красноїльськ, Руська та Шепіть на кордоні з Румунією, які закриті з незрозумілих причин. Про це сказав прем'єр Володимир Гройсман, відповідаючи на питання депутатів під час години уряду у Верховній Раді в п'ятницю. Зазначимо, що зараз на кордоні Румунії та України в Чернівецькій області діють два пункти пропуску – залізничний Вадул-Сірет і автомобільний та пішохідний Порубне. Решта пунктів діють на Закарпатті та Одещині. Залізничний і автомобільний Дякове, автомобільний Ділок і Тересва, автомобільний і пішохідний Солотвино, річковий Ізмаїл, Вилкове та Кілія. Тим часом голова Закарпатської облдержадміністрації каже, області не вистачає щонайменше 19 внутрішніх пунктів пропуску для втілення в життя безвізу. Про це голова Закарпатської ОДА заявив в ефірі одного з українських каналів. За його словами, цим повинні займатися Кабмін, міністерства, відомства, фіскальна служба. Після початку дії безвізу потік людей збільшиться на Закарпатті і надалі діятиме малий прикордонний рух, що не скасовується з безвізом. А з 19 пунктів пропуску на Закарпатті планують цього року відкрити тільки один – на угорському кордоні. І ще одне питання – відсутність залізничного сполучення з країнами Європи. Тим часом, поки йдеться про необхідність відкриття нових пунктів пропуску, на Закарпатті є й такі, що руйнуються на очах, наприклад, пункт пропуску Тересва, Кимулунг, Латиса. Сьогодні у світлі останніх новин про безвіз саме час подумати не про можливості перетину кордону, а місця, де це можна зробити. Контрольно-пропускних пунктів у Закарпатті декілька, а от залізничним сполученням – одиниці. Може було б і більше, але для цього слід їх будувати. Або ще краще – можна відремонтувати старі. Багато розмов сьогодні точиться про розбудову прикордонної інфраструктури та відкриття нових пунктів пропуску, серед яких хижа Тарнамари у Виноградівському районі, Яблунівка Гута на Хущині та будівництво мосту через Тису між Білою Церквою та містом Сіген Мармацієй. І якось дивно, що мало уваги приділяють існуючому пункту пропуску Тересва Кімплунг-Латиса, який у 2011 році закрили. Відкритий у середині 80-х років, як пішохідний, він за декілька років став залізничним. У 1997 році укладена була міждержавна угода, і пункт пропуску до того він був пішохідним, до того, а потім йому надали статус залізничного. Щоденно там курсували 4 пари поїздів, серед них і пасажирські. Двічі на день до Сігіта звідти курсував дизельний потяг, а загальний пасажиропотік складав близько 300 людей. Було дуже зручно. Фактично ти сідав в Тересві і там через годину-півтора ти був в Сігіті. Виходив і можна було пройтися, прогулятися, поїхати. З Сігіта дуже зручне сполучення із другою частиною Румунії, заліз Європою. Проте у 2008 році через нібито великі контрабандні потоки цигарок КПП припинив свою роботу як залізничний. Тоді румунська сторона навіть потяг заарештувала. Їде 80 пасажирів у поїзді, у кожного по блоку сигарет. Ніякого порушення немає, вони зупиняють у Кемпулунгу, зразу за цим Кемпулунгу поїзд, заходять туди, забирають ті всі блоки сигарет, фотографують, показують, що там 80 блоків сигарет перевезли. Ну, в той час там Румунії це було не потрібно, цей перехід. Тому що почалися розмови про Солотвинський автомобільний перехід. І з того часу потяги на Румунію через цей перехід більше не курсували. Сьогодні ж, після вирішення більшості безвізових питань, було б доцільно його відновити. Адже є чимало людей, яким залізницею набагато комфортніше пересуватися як автомобілем чи літаком. Крім того, альтернативи мають бути завжди. Тим паче, якщо вже є готовий контрольно-пропускний пункт, який потребує лише ремонту, а не будівництва.
На користь відновлення тут залізничного сполучення говорить і стан шпал та колії. Виглядають вони досить непогано. Окрім того, тут є берегоукріплення, які також у досить непоганому стані. За словами місцевих, десь у 2007 році тут був капітальний ремонт. Дерев'яні шпали змінили на бетонні, а також звели потужні дамби, адже поряд протікає Тиса. Звичайно, що навіть при такому стані речей на перезапуск роботи пункту необхідно декілька мільйонів гривень. Але економічні та соціальні переваги цього варті. На тій стороні майже в кожного мешканця є хтось із родичів. На тій стороні є багато дідів, там предків, які залишилися жити після поділу границі. В мене є родина внука Латиса. Для того, щоб, наприклад, зараз попасти в Румунію, мені треба їхати в Солотино, 26 кілометрів по трасі, проходити автомобільний перехід, платити страховку автомобіля. Відповідно, будь-яка поїздка в Румунію обходиться не менше 1000 гривень. А якщо б, наприклад, я сів в поїзд, який прямує з Тереси, білети раніше були досить дешеві, демократичні. Люба поїздка би коштувала значно для мене дешевше, я би міг більше спілкуватися з тою ж самою родиною, з тими самими друзями, з тими самими людьми, з якими і так спілкуюся. У 2015 році у зв'язку з численними зверненнями мешканців Тячівського та Рахівського районів щодо відновлення переходу Тересва Кімпулунг-Латиса до уряду звернувся народний депутат України Василь Петьовка. У травні минулого року не заперечила можливість відновлення пункту переходу і генконсул Румунії Елеонора Молдован. У жовтні 2016 року префектура прикордонного повіту Марамуриш перевірила потенційні пункти перетину кордону між Румунією і Україною сектору Сігету-Мармацієй-Тячів на предмет створення шляхів автомобільного та залізничного сполучення. Йшлося, зокрема, і про залізничний перехід у Кімплунг-Латиса. Під час перевірки з'ясували, що залізничний переїзд можна відкрити в дуже короткі терміни і з мінімальними витратами. Закарпатська область – найзахідніша в Україні, яка б за логікою мала стояти в авангарді реформи децентралізації влади, адже межуючи з країнами Євросоюзу, за їхнім прикладом, могла б упроваджувати передовий досвід сусідніх країн у цій сфері. Наразі Закарпаття має чи не найгірші показники в країні у сфері децентралізації. Область – єдиний регіон, де досі не прийнято перспективний план формування території громад області. Редакція «М-студіо» звернулася з відповідними запитами до голови Закарпатської облдержадміністрації, Офісу реформ та Міністерства регіонального розвитку, аби отримати відповіді на питання, які кроки здійснюються для ухвалення перспективного плану формування ОТГ в Закарпатській області. З чим пов'язане гальмування процесів децентралізації та утворення об'єднаних громад? Які найближчі перспективи, що Закарпаття таки матиме узгоджений план перспективного плану ще у 2017-му? На цьому тижні ми отримали відповіді. Голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль каже, незважаючи на відсутність перспективного плану в області, відбувається процес утворення громад. Тим часом, коли, зважаючи на територіальну близькість Кабміну, Міністерства регіонального розвитку, в Київській області утворено 2 громади – у Харківській 5, у Луганській 3. І відсутність чи наявність перспективного плану не впливає на цей процес, далі пряма мова. Пунктом 2 статті 2 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад визначено принцип добровільності. Разом з тим, статтею 11 зазначеного закону встановлюються певні обмеження, які у подальшому не надають право вибору, і це нагадує кампанію колективізації у колишньому СРСР. На сьогодні група народних депутатів наполягає на внесенні змін до вказаного закону з метою приведення його у відповідність до Конституції України. Вже згаданою статтею 11 не передбачено граничних термінів прийняття перспективного плану, тому вимагати те, що не передбачено законодавством, суперечить статті 19 Конституції України. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. З метою уникнення прийняття поспішних рішень, які можуть призвести до помилок, що у подальшому можуть вплинути на процес добровільного об'єднання громад, створено робочу групу, яка аналізує економічну спроможність та перспективи розвитку кожного населеного пункту області. Впевнений, що рішення з цього приводу повинні прийматися за прислів'ям «сім раз відміряй, один раз відріж». Слід також відмітити, що вже згаданий закон України не встановлює часові рамки для реалізації об'єднання. У деяких країнах Європи такі процеси тривали 30 і більше років. Вважаю позитивним те, що законодавство
не встановлено термінів розробки перспективного плану, оскільки це дає можливість врахувати всі об'єктивні обставини у цей складний економічний період та приймати рішення лише за умов об'єднання, які забезпечать покращення якості життя громадян у об'єднаних територіальних громадах. Основною проблемою утворення об'єднаних громад є дотаційність області – 76%, а окремих районів – від 95 до 98%. Згідно статті 11 закону, перспективний план розробляється обласною державною адміністрацією і подається для схвалення обласній раді. Тобто вся відповідальність лягає на мене особисто, і це при тому, що у 2017 році коштів субвенції з держбюджету на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад не надходило. Я особисто просив би, щоб М-студіо показувало економічно ефективні і багаті територіальні громади, а не ті, що не мають можливості навіть утримувати голову сільської ради. І, на жаль, таких сільських рад з кожним місяцем стає все більше і більше. Хочу повідомити, що як тільки перспективний план об'єднання територіальних громад буде допрацьований, перший його екземпляр буде надісланий до М-студіо. На сьогодні в облдержадміністрації на опрацюванні перебуває лише одне звернення щодо утворення об'єднаної територіальної громади. З повагою, голова державної адміністрації Геннадій Москаль. На у Міністерстві регіонального розвитку та ЖКГ повідомили, що, цитую, питання розробки перспективного плану території області законом про добровільне об'єднання територіальних громад та відповідною постановою Кабміну віднесено до компетенцій обласної державної адміністрації, якої відповідний проект подається до обласної ради на схвалення. Після надходження схваленого Закарпатською обласною радою проекту розпорядження Кабміну про затвердження перспективного плану формування території громад Закарпатської області, Мінрегіоном буде забезпечено його розгляд та погодження в установленому законом порядку. А Закарпатський відокремлений підрозділ установи Центр розвитку місцевого самоврядування проінформував про наступне, далі цитата. Продовж вересня 2015-го, квітня 2017-го року, тобто більше півтори року, Закарпатська ОДА без жодних об'єктивних причин не спромоглась розробити і подати на затвердження обласній раді проект перспективного плану формування територій спроможних громад Закарпатської області. Натомість офіційно відкликавши раніше поданий проект обласній раді. Отже, впродовж більше року Закарпаття залишається єдиною областю в Україні, яка не має затвердженого перспективного плану, що створює правові бар'єри для застосування низки законодавства. Нормативних актів України для створених і створюваних ОТГ у Закарпатській області. Хоча це не блокує сам процес утворення ОТГ, оскільки станом на травень 2017 року об'єднано 5 територіальних громад і близько 40 міських, селищних та сільських громад знаходяться у процесі добровільного об'єднання. У Закарпатській області розпорядженням голови ОДА три рази реорганізувалась робоча група із впровадження заходів щодо добровільного об'єднання територіальних громад області. Але впродовж цих реорганізацій, що тривали більше року, робоча група була скликана на засідання всього один раз у грудні 2016 року. Було взято за основу експертний варіант, який був запропонований ОДА. Передбачає створення 53 об'єднаних територіальних громад на території області, що відповідає всім принципам методики формування об'єднаних територіальних громад. І після цього не було прийнято жодного конструктивного рішення щодо перспективного плану формування територій спроможних громад Закарпатської області. Директор Центру розвитку місцевого самоврядування висловив сподівання, що найближчим часом після внесення облдержадміністрацією перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад буде затверджений на сесії обласної ради. Ну і коли буде цей найближчий час, побачимо. Обласні депутати на цьому тижні збирались на засідання, однак говорили про інше. Депутати вирішили звернутися до СБУ з приводу розпалювання у ЗМІ питання сепаратизму в області. Зокрема, говорили про ситуацію з нацменшинами у Берегівському та Виноградівському районах, про виготовлення та розповсюдження плакатів провокативного характеру. Очільник Служби безпеки прокоментував питання на сесії. Дійсно, планувалися провокації з втягуванням представників угорської нацменшини. Були затримані відповідні виконавці цього сценарію. Це не місцеві мешканці, це приїжджі люди. Бутафорія, яку вони поставили, вони її поставили за ніч, теж була надіслана з Києва. Проголосували за хід виконання регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей, створення та впровадження містобудівельного кадастру області, про хід виконання програми зайнятості населення. Говорили обласні депутати і про міжнародний аеропорт Ужгород, зокрема, ігнорування рухом необхідності зміни траєкторії зальоту літаків без застосування міжурядової угоди. Тож вирішили направити відповідне звернення до відповідних структур. Ми майже на кожній сесії приймаємо звернення до Украероруху. Це безпосередньо проведення сертифікації, це
Украероруху, це заключення договору із Словаччиною, що з 2012 року фактично Украерорух не реагує на цю ситуацію. Таке враження, що йому просто не цікаве життя нашого аеропорту. Ми, як депутати обласної ради, не маємо права це так залишати. Ми продовжуємо фінансувати аеропорт, підтримуємо його в дієздатному становищі. Окрім того, направили звернення до НАЗК уряду, аби ті подали роз'яснення з приводу законодавства щодо конфлікту інтересів. Загалом розглянули понад 30 питань, також визначилися із датою наступного засідання сесії. Відбудеться воно аж 27 липня. Ну і про очікувані ремонти. Найбільш проблемний автошлях Закарпаття, ділянку дороги Мукачево-Рогатин, що проходить територією краю, нарешті відремонтують. Згідно з кошторисом на майже 210 кілометрів. Перші кілометри новенької дороги вже побудували. Схоже, що відновлюватимуть і дорогу, що веде до кордону, так звану Берегівську об'їзну, та ділянки на Виноградівщині, які зажили слави не найкращої візитівки Закарпаття. Про дороги, що нарешті отримали шанс, розкажуть мої колеги Світлана Комлєва та Анна Товт. Які витрати несуть автовласники через погані дороги, добре знає пан Роман, працівник автосервісу. Кожен день ремонтує по 2-3 автівки. Каже, причини поломки зазвичай дуже схожі. Ну, наприклад, маємо шарову, але вони дуже часто. Це у нас великі ями, машина попадає в яму, елементарно шарова зразу виходить з ладу. Тут амортизатори маємо, так само можна любі дорогі класти, чи дешеві, чи дорогі, пару ям, і амортизатор стоїть 1500, їх 4 в машині. Так само виходять цилінбоки, втулки, стоечки маленькі, там, ну, запчастів дуже багато і всі вони часто виходять з ладу. Роботи у працівників автосервісі вистачає завжди, адже дороги без ям та вибоїн на Закарпатті радше виключення з правила, ніж норма. Однак така ділянка автошляху нещодавно з'явилась на Рахівщині. За якістю дорожнього покриття ця ділянка автошляху Мукачево-Рогатин не поступається європейським дорогам, принаймні так кажуть водії. Ну а якщо не читати вказівні таблички, де написано українською, рухаючись цим шляхом, дійсно можна відчути себе за кордоном. Хоч роботи тут не завершені, попереду ще один шар асфальту, облаштування узбіч, нанесення розмітки, тутешні водії вже не натішаться. Раніше не можна було їхати. І ходової не було. Кожний тиждень. Дорога, як сказати, дорога в ідеальному стані, так як вона нова. У нас дороги всюди погані по Україні. Якщо б були хороші дороги, тут багато би було туризму. Турист, візьмемо цей кусок 17 кілометрів дороги, зразу замітно, як машин багато їздить вже таких на різних номерах, я маю на увазі, заграничних. І нормально буде. Буде дорога, буде все нормально. Цей участок дуже погана дорога була раніше, а тепер зробили добре, добра дорога. Ну туди добре би, щоб поробили вище Рахова, горі їде на Ясеня, туди дуже погана дорога. Треба би зробити там участки такі погані. В першу чергу ходова в машині ламається. І машина, звісно, ламається від поганих доріг. А то ями були такі, що шарові летять зразу. Чим попаде в яму, об'їхати нема куди, в сторону. По цій дорозі вже можуть їхати такі машини, у яких низька посадка. Ці міномарки. Автовласники кажуть, такої ідеально рівної дороги в районі немає, та сподіваються, це лише початок ремонтних робіт. Немає. Ну, поможе, що будуть. Обнадіює і головний дорожник області. Михайло Попович каже, вже готовий кошторис на ремонт ділянки дороги Мукачево-Рогатин, що проходить територією краю. Оцінена ця робота була приблизно 209 кілометрів до 2 мільярдів. Переможець тендерних процедур дала свою пропозицію за 1,6 мільярда побудувати 209 кілометрів, в тому числі вся інфраструктура, мости, підпірні стінки, труби. Квети, тротуари – це все входить у цей об'єкт. Лобірували це питання наші депутати, які представляють Закарпатську область Верховної Ради. Це Лунченко Валерій Валерійович, Путьовка Василь Васильович. Щоправда, ремонт дороги такої протяжності – це, звісно, питання не одного місяця. Кошти будуть надходити окремими частинами. На сьогоднішній день ще нормативними документами вийшла у нас буквально декілька днів назад, це було десь 16 травня постанова Кабміну, кредитні кошти на цю дорогу на цей рік виділено 37 мільйонів. Але на сьогоднішній день цей переможець тендерних процедур вже від Рахова сюди побудував 6 кілометрів і на перевалі 3, то вже біля 9 кілометрів нижнього шару. Як обіцяє підрядник, ця дорога стане на Закарпатті дійсно зразковою. Новіша технологія. Ми спочатку ресантиком холодним укріплюємо основу дороги, а потім тільки кладемо верхні шари, вирівнюючи, а потім верхній шар. І, звичайно, вся інфраструктура, яка біля дороги.
Я думаю, що цього року ми плануємо побудувати біля 50 кілометрів. Якщо додатковими нормативними документами уряду будуть додавлені кошти, але підрядчик цей обіцяв, що він має свої обігові кошти. Наразі ж усі автомобілісти з нетерпінням чекають продовження робіт. Тим часом дорожники сподіваються, що фінансування програми буде стабільним. Наприкінці минулого року Виноградівський район відвідав міністр інфраструктури. Тоді йшла мова про капітальне будівництво нової дороги, яка слугуватиме транспортним сполученням для перетину нового пункту пропуску Нодьгодош-Велика Палать на кордоні з Угорщиною. В початку цього року було розпорядження Кабінету міністрів про виділення 110 мільйонів гривень на капітальний ремонт та будівництво дороги до пункту пропуску в Палаті. Згідно постанов нормативних документів уряду, на сьогоднішній день, наприклад, ми маємо у тому Виноградівському районі 110 мільйонів на автомобільну дорогу Чепа Петрова-Велика Палать. Там ми маємо відкрити, мається додатковий контрольно-пропускний пункт у Палаті. І на жовтень місяць у нас здача там 12 кілометрів будівництва, реконструкції автомобільної дороги. Роботи зі встановлення нового пункту пропуску розпочнуть, як тільки завершать капітальне будівництво дороги. Відповідно, угорці так само запевнили, якщо буде побудована дорога, вони спільно своїми силами, спільно з Україною створять єдиний пункт пропуску, де на зразок з Польщею йде спільний огляд, спільний митний контроль. Рішення двох урядів про те, що там повинен бути пункт пропуску на рівні міністерств, вже є. Дорогу Петерфолово-Велика Палать, як і більшість автошляхів Закарпаття, не ремонтували вже багато років, через що на ній утворилися величезні ями. Дорога ця, звичайно, має велике значення для нашого району, тому що це дорога є із прикордонним населеним пунктом з Угорщиною. Дорога, протяжність цієї дороги є понад 15 кілометрів, 15,5 кілометра із державного бюджету, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, на цю дорогу виділено 110 мільйонів гривень на реконструкцію дороги. Поки ще будувати дорогу не розпочали, триває підготовчий етап. Проводять роботи з водовідведення та завезли більше 9 тисяч кубів каменю. В основному проводяться всі такі підготовчі роботи, а основна маса буде, напевно, на протязі цього місяця, червень місяць. Різниця. Що каву можеш поставити та не розвинеться. В Європі так можна. А тут у нас кавки покласти та вся машина. Ти з банки не можеш навіть з будівництвом нової дороги та відкриттям нового пункту пропуску для закарпатців відкриваються і нові перспективи, розповідає голова Виноградівської райдержадміністрації. По-перше, розвиток інфраструктури самих населених пунктів, через які буде проходити дорога. По-друге, це розвантаженість митних пропусків, які є поруч. Це йде мова і Вилок, йде мова в деякій мірі розвантаження і пункту пропуску в Дяково. Також, крім цього, в рамках проекту Угорщина планує виділити 50 мільйонів євро на будівництво Берегівської об'їзної. Окрім Берегівської, за ці гроші планують зробити і ряд інших масштабних проєктів для розвитку краю. Ці 50 мільйонів євро будуть розподілені на 4 об'єкти прикордонної інфраструктури. Це перший об'єкт, це капітальне будівництво об'їзної дороги з села Астей, Берегівської об'їзної. Другий об'єкт – це від Лужанки до Мукачева. Третій об'єкт – це Вілок до Берегова. І четвертий об'єкт – це буде Вілок-Дяково. Там за минулий рік ми за кошти наші побудували 5 кілометрів. Цього року ще хочемо побудувати до Дякова, до самого прикордонного до кордону. А 10 кілометрів лишиться від Вілока до Петерфолу, там за кошти ці угорські – 50 мільйонів євро. Я думаю, що передпроєктну документацію ми закінчуємо працювати. Цей кошторис знаходиться на коригуванні у Києві. Я так розраховую, що приблизно через 2-3 неділі ми об'являємо міжнародний тендер. І ця дорога має розпочатися будувати
в 2017 році, і закінчене будівництво по всіх 50 мільйонів євро буде закінчене у 2020 році. Однак вже зараз видно, що роботи в цьому напрямку тривають. Також, окрім будівництва нових доріг у Виноградівському районі, капітально ремонтують і інші ділянки автошляхів. 8 кілометрів капітального ремонту буде дорога Іршава-Виноградів, Онок-Великий Кам'яти. Це так само 27 травня буде відомо результати про переможця тендеру, де буде 6,5 мільйонів гривень виділено на капітальний ремонт. Також на завершальній стадії ремонт автошляху державного значення М-26. Це до КПП Дяково. Вона там залишилася там буквально останніх там 5 кілометрів. Також є виділені кошти на цю дорогу, завершуються там роботи. Тож варто сподіватися, що цей рік та наступні стануть роками відновлення закарпатських доріг. Тож, як кажуть, варто сподіватися. Ну і не встигли закарпатці оговтатись після напрочуд холодного та сніжного квітня, як травень своїми примхами здивував не менше. Аномальні зливи та град таку погоду приніс останній місяць весни. Як наслідок, підтоплені будинки, городи, залиті вулиці міст. В чому причина таких кліматичних змін, з'ясовували наші журналісти. Злиті городи у підвалах води по коліно. Таке підтоплення в Білій церкві спровокувала зовсім не тиса, а нетривалий дощ. Негода, що пройшлася селом у суботу ввечері, за кілька годин перетворила його на Венецію. Хоч дощі з грозами тут не рідкість, та цього разу, кажуть люди, негода дійсно вразила своєю потужністю. Вулиці села перетворились на ріки, вода заливала двори та навіть доходила до вікон перших поверхів. На допомогу тутешнім приїхали рятувальники, які допомагали відкачувати воду з підвалів. І тут було те ж саме. Ми викачували з 5 часов вечора до 4 часов утра. Злива перетворила деякі вулиці села на ріки. Місцеві не могли навіть вийти зі своїх хат. Бачите, що тут твориться? Посаджено, все, дивіться, цибуля, чеснок, петрушка, все потопилося. Картошка, все, буряк, все, дивіться, що тут. Свій затоплений двір показує пані Олена. Тут у нас було, тут така вода була, що так ішло, як тисав долу. Так, що може лодкою було йти. Все повністю було води, може було лодкою йти. Меблі, техніка, все у воді. Несла вода з собою і купи на мулу. Жінка тішиться, що хоч худоба не постраждала. Свині були так, що взагалі було в воді. Ми хотіли їх спасати, той газель прийшов, що то-то. Не могли люди зайти сюди, тільки було тої води. Люди підраховують збитки. Кажуть, окрім техніки та меблів, дощ пошкодив її усі саджанці на городі. Там ні картошки, ні лука, ні нічого, що ми сажали. Що буде після цього, не знаю. А у когось вода забрала документи та навіть гроші. Чого немає? Все, і мебелі, і телевізор, і холодильник упав сам. Я сама була вдома, вода була 70 сантиметрів. Жах. То дуже, то ужасно. Не лише, навіть документи, паспорти, то немає, гроші, все. Голова села каже, до такої сильної зливи ніхто готовий не був. Та й підвела недосконала дренажна система та забиті стічні канали. Так складено у нас пропуски під центральні автодороги Рогатин-Мукачево, що вся вода, яка йде з гори, вона поступає в одному місці. Частина села від центра до Бичкова була майже вся затоплена водою. Рівень десь був 80 і 90 сантиметрів на деяких вулицях, деяких місцях. Пострадали 6 вулиць. А ось це вже Ужгород. Тут також потужний дощ наробив біди за якусь годину. Причина підтоплень, переконані жителі обласного центру, не в примхах погоди, а в недоробках відповідних служб. Директор Ужгородського водоканалу каже, роботи з очищення зливової каналізації ведуться, однак у цьому напрямку потрібно як фінансове забезпечення, так і технічне. Ми постійно ставимо до відома нашу мерію і особисто мера, що є необхідність проводити роботи або замовляти сторонні організації, або підтримувати комунальні підприємства в плані придбання нової техніки, необхідної для проведення цих робіт. І я бачу певне розуміння, яке, я думаю, буде реалізовано в найближчі терміни. Остання спеціалізована техніка, яка може працювати на колекторах, була придбана, не придбана, а передана на підприємство в 2002 році. Аби бути готовими в подальшому до таких неприємних погодних сюрпризів, в містах та селах вже почали активно шукати можливості та кошти для відновлення та очистки водовідвідних мереж. Тим часом науковці кажуть, в останні роки такі явища, як раптова потужна злива або навіть град, спостерігаються все частіше.
Ми бачили таке саме подібне було в минулому році, в червні місяці, коли в районі Чорногори під Говерлою, значить, пройшов дуже велика пройшла злива і наробила дуже багато проблем населенню. Були знесені мости, дороги, в тому числі в Карпатському біосферному заповіднику, де за одну годину випала місячна норма опадів. Значить, це не прогнозовано. Ми пов'язуємо це з кліматичними змінами. От ми пов'язуємо, тому що зміни потепління йде на земному шарі, на землі. Такі зміни клімату науковці списують на глобальні процеси, які відбуваються на землі. Однак є і інша точка зору. Київський район є вразливим до таких інтенсивних зливових опадів і відповідно пов'язаних із ним таких негативних наслідків, як і для, скажімо так, індивідуальних господарств, так і для сільського господарства, і для інфраструктури, і, ну, тобто від такого потерпають. Моя думка, що це все наслідок діяльності або, скажімо так, злочинної бездіяльності людей, тому що так як люди пріоритетним ставлять собі влаштувати свій побут, своє, відстоювати своє, разом з тим не думаючи про те, що вони залишають або хочуть залишити для наступних поколінь, то це, ну, на мою думку, це є виключно людський фактор. Найбільше до зміни клімату, яку ми спостерігаємо вже зараз, причетна людина. Тож, можливо чи ні, попередити стихійні лиха та несподівані примхи погоди над цим питанням доведеться міркувати вченим та науковцям. Тим часом людям варто бути готовими до будь-яких сюрпризів, якими ще може здивувати природа. І до інших подій. Верховна Рада остаточно схвалила квоти на українську мову на телебаченні. Відтепер частка україномовного контенту в телеефірі становитиме 75%. За порушення телеканали штрафуватимуть. За законопроект, згідно із законом про квоти на українську мову на телебаченні в тижневому обсязі, мовлення загальнонаціональних або регіональних каналів передачі і фільми державною мовою повинні становити не менше 75%. Ці квоти стосуються проміжків часу між 7 і 18, і між 18 та 22 годинами. Передача вважається українською мовою, якщо всі виступи дикторів, ведучих виконані винятково українською мовою, під квоти не потрапляють передачі та фільми, виготовлені до 1 серпня 1991 року. Їх достатньо субтитрувати українською мовою, тоді вони включаються в українську квоту. 8 листопада 2016 року набув чинності і закон щодо частки пісень державною мовою в радіоефірі. Згідно з статистикою Нацради, радіомовлення в Україні переважно виконують, а то і перевиконують державні квоти щодо обсягу україномовного контенту в ефірі. Однак низку радіостанцій таки оштрафували. Цього тижня Верховна Рада України внесла зміни до закону України про освіту щодо особливостей доступу дітей з особливими освітніми потребами до освітніх послуг. Іншими словами, зміни передбачають можливість для дітей-інвалідів навчатись в будь-яких загальноосвітніх навчальних закладах. Як це відбувається на практиці та чи діють перші спроби інклюзивної освіти в закарпатських школах, дізнавались наші журналісти. Додати 5. Дмитро навчається за інклюзивною освітою. З шестикласником займається асистент вчителя за спеціально розробленою програмою. Біологія, математика, фізкультура і усякі такі наміри. У мене англійську і музику дуже люблю. Найбільше Діма любить природу, тому уроки біології чекає з нетерпінням. Вчителька каже, деякі теми з біології хлопець знає краще за інших учнів. То все розуміє і він відповідає досить часто, що вчителька каже, він все правильно говорить. Та найголовніше те, що попри вади хлопець не почуває себе інакшим. Відповідає, вчителька його хвалить, Діма навіть приносить досвіди, щоб під мікроскопом робити. Він дуже ще любить футбол грати, все на фізкультурі виграє від нас. А ось це Завидівська ЗОШ. Тут за інклюзивною програмою навчається Михайло. У хлопця лікарі діагностували порушення розумового розвитку. Вчителі кажуть, за період інклюзивного навчання бачать великі досягнення в розвитку дитини. Адже за допомогою цього діти розвиваються краще. Якщо дитина буде лише вдома сидіти, не буде навчатися у колі своїх однолітків, то це погано. Зараз, окрім навчання, вчителі також намагаються хлопця підготувати до дорослого життя. Йому вже треба адаптуватися до суспільства, якось у соціумі вміти жити і працювати. На це ми більш всього звертали увагу. Тут потрібно особливий підхід. Загалом у Мукачівському районі 18 дітей навчаються на інклюзивному навчанні, 9 дітей з порушенням розумового розвитку і стільки ж із затримкою психічного розвитку.
Вони навчаються в 13 школах. Всі вчителі, які мають статус вчителя-асистента, які зобов'язані бути присутніми на навчанні таких дітей, вони пройшли певні курси. В Ужгородській загальноосвітній школі номер 20 сьогодні навчаються 8 школярів з особливими освітніми потребами. Ми співпрацювали із організацією «Дорога життя», і дітки, які були в дорозі життя і мали особливі потреби, вони вчилися разом з нашими дітками в звичайних класах. І все йшло на ентузіазмі педагогічного колективу і ентузіазмі батьків, а також працівників «Дороги життя». Ентузіазм та велике бажання інтегрувати дітей з особливими потребами в повсякденне життя допомагають школі й понині. Як розповідає класний керівник першого класу, в якому навчається двоє учнів з особливими потребами, головним мотивом, окрім знань, також було здолати бар'єр між ними й іншими однолітками. Велике наше було побажання адаптувати цих діточок в середовище однолітків. І чесно вам кажу, що пріоритет на першому місці у вчителя стоїть не так, як саме навчання, а адаптація цих діточок в колективі. Не було в нас жодної конфліктної ситуації, хоча дітки, особливі дітки, не завжди в залежності від зовсім різних умов, навіть погодних, себе нормально почувають в класі. Однак перед тим, як розпочати навчання, діти з особливими потребами проходять психолого-медико-педагогічну комісію. Там фахівці визначають, якими будуть методи та способи навчання дитини. Далі їх намагається впроваджувати в життя асистент вчителя, який закріплений за дитиною з особливими освітніми потребами. Цю роботу потрібно розпочинати батькам заздалегідь і не відкладати на останні дні перед початком навчального року. Якщо дитина піде на 1 вересня, то вже сьогодні, в травні місяці, ця робота має починатися. І працює не лише вчитель, не лише асистент вчителя, а й психолог, логопед і корекційні спеціалісти. Не може бути одне без іншого. Логопед допомагає дитині покращувати своє мовлення. Психолог допомагає, якщо є дитини проблеми з поведінкою. Вчитель це всі знання вдосконалює закріплення. Ну, асистент вчителя, моя робота дуже маленька насправді. Моє завдання – повторити те, що пояснює Марина Арсенівна, повторити діткам, які потребують стільки раз, скільки їм те буде потрібно. До слова, інклюзивне навчання передбачає навчання учнів або студентів із особливими потребами, вводячи їх до загального освітнього середовища за місцем їхнього проживання. Інклюзивне навчання розглядається як альтернатива інтернатній системі, коли дітей з особливими потребами утримують та навчають окремо від інших дітей та навчанню вдома. Тобто основним в інклюзії є інтегрувати дітей з особливими потребами в суспільство, а суспільство – до них. Пані Надія, яка з власного досвіду знає, що таке особливі потреби, каже, інклюзивне навчання просто необхідне для таких дітей. Однак це питання, на думку жінки, недоопрацьовано. Українські школи не пристосовані для таких дітей. Як, до прикладу, дитина на візочку має дістатися другого чи третього поверху, де буде розміщений клас, якщо навіть при вході у багатьох школах немає пандусів. І є багато інших нюансів. Наприклад, глухонімих дітей мають навчати спеціально обізнані вчителі, які добре володіють мовою жестів, дітей, які втратили зір, ті, хто добре знає шрифт Брайля та орієнтацію в просторі. І Брайль, і може якийсь там язик жестів, щоб був в них з дітьми, які глухонімі, і є діти, які не просто глухонімі, а є діти, які сліпі і ще й глухонімі. І це дуже велика проблема така стоїть. Тож, щоб усі діти мали змогу вчитися разом, необхідні пристосовані приміщення, спеціально навчені вчителі, слід забезпечити таких дітей навчальним матеріалом та іншим. Це обіцяють зробити державні мужі. 23 травня депутати проголосували про внесення змін до закону про інклюзивне навчання. Ми переходимо до першого питання порядку денного. Це є проект закону про внесення змін до закону України про освіту щодо особливостей доступу осіб з особливими освітніми потребами до освітніх послуг. І я прошу підтримати розгляд цього законопроекту за скороченою процедурою, колеги.
За проголосувало 297 народних депутатів. На рівні держави обіцяють забезпечити доступ особливих дітей до навчальних корпусів та класів. Мова йшла навіть про придбання шкільних автобусів для дітей з вадами. Також влада обіцяє поки що не закривати спеціальні школи для особливих дітей. Як зробити так, щоб усі діти з різними нозологіями відвідували разом з іншими учнями школу? Це і діти на візочку, незрячі, глухонімі. Над цим має подумати влада. А поки наші школи ще не готові приймати таких дітей. Немає ані технічного, ані кадрового забезпечення. За словами директора департаменту облдержадміністрації, уряд окремо виділив кошти для забезпечення всім необхідним при інклюзивному навчанні. Щоправда, механізм їх використання чітко не передбачив. Окремою постановою Кабінету міністрів, окремим рядком, для цих дітей виділено додаткові кошти. Кошти виділено, а механізму, як їх давати, кому давати? Ну, у цій постанові написано, що необхідно придбати, ну, наприклад, автобус для перевезення перевізників. Окремим нозологіям потрібно апаратуру для їх обстеження чи для їхньої реабілітації, а на це потрібні кошти. Закарпатській області виділили 6 мільйонів, а з того переліків ми не готові зараз це здійснити. Тому пообіцяла нам наша міністр, що буквально до середини червня буде додаткова постанова, в якій буде розроблено механізм виділення цих коштів. Кожній мамі важко почути про свою дитину. Ми з такими не займаємось. Школа має бути відкритою для усіх. Тому переваги інклюзії очевидні. У цьому переконані як чиновники, так і вчителі та батьки. Саме головне, головна користь від інклюзивної освіти – це те, що діти з певними якимись вадами, але вони постійно знаходяться в соціумі. Дитина, якщо вона самотня, якщо в неї індивідуальні навчання, то вона, напевно, певним чином закривається. Десь вона вибудовує собі якісь бар'єри. І, ну, дивіться, самий відомий вчений у світі Стівен Хокінг, він також має певні вади, так? Він передвигається тільки на візочку, але все ж таки самий відомий вчений у всьому світі. На Заході не відокремлюють дітей або з якимось там опорно-руховими проблемами, або якимось розумовими проблемами, їх не розрізняють. І навчання, воно дає можливість не закриватися в собі, а відкритися і, ну, вважати себе звичайним малюком, там, звичайним учнем без певних якихось там проблем. Інклюзія тут дуже добре, бо якщо б не було інклюзії, то він би ся мусив обов'язково навчати вдома на індивідуальному навчанні. Якби не було інклюзії, я не знаю, як би він це навчав. Сама ідея дуже гарна, бо дітки, вони повинні спілкуватися із повністю фізично здоровими дітьми, і наші діти, які теж не мають вад фізичних, вони, ну, щоб бути, Боже, ну, милосердними, добрими, співчуття мати до цих дітей, допомагати. Це дуже важливо і для звичайних дітей, діти, які мають фізичні вади. Ну і на сам кінець. Кожна людина має право на необмежені можливості. Це стосується і освіти. Відомий німецький композитор Людвіг ван Бетховен страждав глухотою. На пізній стадії хвороби він уникав із звичайних розмов. Та це йому не завадило писати симфонії, які стали світовою класикою. Мігель де Сервантес, іспанський письменник, перебуваючи на військовій службі, був серйозно поранений пострілом, через що втратив ліву руку. Однак саме він є автором найвидатніших творів світової літератури. Вражаючим прикладом мужності є історія австралійського мотиватора, оратора Ніколаса Джеймса, який народився з синдромом тетраамелії – рідкісним спадковим захворюванням, що призводить до відсутності чотирьох кінцівок. Він об'їздив понад 55 країн, виступаючи в школах, університетах та інших організаціях. Це люди, які підкорили світ, із яких варто брати приклад. 26 травня у більшості шкіл краю відбулося свято останнього дзвоника, окрім Мукачівських, де урочиста лінійка відбудеться 3 червня. Навчальний рік у 667 навчальних закладах Закарпаття успішно завершили майже 160 тисяч школярів, із них більше 8,5 тисяч учнів 11 класів.
після закінчення навчального року пора відпочинку. На Закарпатті можна оздоровлюватися та відвідувати фестивалі ледь не цілий рік, адже саме влітку відкривається неймовірна кількість можливостей. Куди їздять, чи лише планують відпочинок наші краяни, Тетяна Легеза запитувала у туризмознавців та турагентів. Сезон відпусток та літнього відпочинку можна вважати відкритим. Наші краяни починають пакувати валізи та вже планують свій відпочинок. Обирають літо переважно у Європі та на морі. Покатаємося, мабуть, по Європі. Звіз без візу, у нас візи є. Ну, ми так плануємо. Я дітям пообіцяв колись, що як закінчить, то літо ми проведемо там. В Європі, в Італії. Ми вже там були, так що ми вже все знаємо. Ми так їдемо до мами. На морі, дівчатки, на тільки морі. Тільки на морі. Щоб встигнути придбати тури на відпочинок, завбачливі закарпатці почали бронювати квитки ще у січні. До турагентств звертаються за путівками до таких спекотних країн, як Болгарія, Хорватія, Іспанія, Єгипет, а також до Туреччини. Останню ж наші краяни полюбляють найбільше. Ціни демократичні. Найбюджетніший тур від 300 євро. В Європу можна поїхати просто за чудову ціну. Якщо це Болгарія, то починаючи від 300 євро за двох. І Іспанія, зараз спостерігаємо це. Були пропозиції хороші, гарячі за 550-500 євро на двохразовому харчуванні, це з перельотом з Києва. Але не всі їдуть за кордон. Багато хто відпочиватиме в рідному краї. Закарпатці знають чимало цікавих, але маловідомих місць, які обов'язково варто відвідати. В Крим уже, напевно, вряд ли. Просто він перший раз їздив на море, це в Крим, у нього враження ще з тих пір залишилися. Ну, прийдеться кудись в інше місце тепер їхати, там, де більш високі гори. Свіже повітря, диковинка, бетон надоїв уже. Дуже у нас гарний є відпочинок рядом на Перечинщині, потім наші самі Карпати на Воловецькому перевалі. Дуже гарно там і краєвид, і відпочинок, задоволення. Андрашівське озеро, там теж дуже невеличке озеро. Є база відпочинку, Гута, там взагалі, що по гриби, що по землянічку нашу рідненьку, екологічно чисту, і взагалі, наше Закарпаття, це є відпочинок. У нашому краї я би відвідала піщери Довбуша, я ж там сама не була, так що треба обов'язково. А так, куди не підете, всюди прикраса у нас на Закарпатті. До сезону вже підготувалися і в управлінні туризму. На туристів чекає оновлений туристичний сайт та додаток туристичних маршрутів. Він дозволить бачити найпопулярніші туроб'єкти та віртуальні екскурсії. А пріоритетним напрямком роботи буде бальнеологічний. На території області є надзвичайно багато мінеральних та термальних вод. Мінеральні води за своїм хімічним складом наближені до таких відомих, як Ясентуки і Боржомі. Тобто розвиток саме цього виду туризму є актуальним і важливим. У турагентстві є пропозиції і для сімейного відпочинку та великої компанії. Це можуть бути активні та історично-пізнавальні програми. Це може бути і сплав на Погірській річці на плотах. Це може з активного відпочинку бути катання на квадроциклах по горах. Для сімейного може бути просто як екскурсія там в різні куточки, там, наприклад, у Воєводино катання на конях, там влаштовують різні програми, плюс історично-пізнавальні це екскурсії по нашим історичним пам'яткам. Втім, не екскурсіями єдиними. Туризмознавець Федір Шандор розповідає, як влаштувати свято шлунку. Радить скуштувати еко-їжу, яка є трендом Закарпаття, та спробувати різнонаціональну кухню. Та ексклюзив. В Закарпатті починає розвиватися аквакультура. У нас з'явилася перша закарпатська ікра, перша закарпатська осетрина, різновиди форелі, з якої роблять різні моменти. Є це лише деякі нюанси. Не забуваємо про те, що відроджується стара середньовічна не тільки угорська, словацька, румунська, дакійська, кельтські кухні. І цьому присвячено дуже багато і дегустаційних залів. Не варто собі відмовляти і в дегустації закарпатського вина та навіть закарпатського пива. На території Закарпаття 11 діючих крафтових пивоварень, які варять понад два десятка різновидів пива. Це і стаути, елі, бокін, ламбіки, пілси. Досить великий спектр. Сподіваємося, що зразу вийде і буклет, щоб роз'яснити людям, що це таке і чим відрізняється пиво від непива. Бо крафтове пиво – це там, де є три основні компонента – вода, хміль і солод. Ріна зрозуміла, що перше офіційно зареєстроване пивоварення і пиво було у місті Мукачеві 1801 році. Найбільший туристичний бум чекають у червні та липні. У серпні їх кількість вже піде на спад. І літній сезон відпочинку плавно перейде до осіннього, коли туристи нової хвилини
хвилею приїжджають до Закарпаття. Їх називають обличчям держави, вони – це перший тест на нашу гостинність. Через них іноземці починають і закінчують знайомитися з Україною, їх шанують і на них нарікають, але від їхнього оснащення, забезпечення та патріотизму великою мірою залежить і безпека України. Щодня на охорону українських рубежів в межах Мукачівського прикордонного загону виходять майже 200 прикордонних нарядів. Про особливості служби в день прикордонника Артур Іванчо. Мрієте стати прикордонником? Сьогодні ми розкажемо про їхні будні. Розпорядок дня, тренування та навіть патрулювання на кордоні – все це навіть більше дізнаєтеся сьогодні. Державний кордон України і люди, що його охороняють – це єдине ціле в справі захисту національної безпеки нашої держави. Яким би досконалим не було сучасне технічне обладнання, зброя та спеціальна техніка, людський фактор – найважливіший. Сучасний прикордонник – це візитна картка держави. Першим зустрічає і останнім проводжає людей, що перетинають кордон. Від його моральних якостей, честі та гідності залежить враження про Державну прикордонну службу, про країну, яку він представляє. Єгор не місцевий, служить у прикордонному загоні. Каже, вирішив стати саме охоронцем кордону, адже позитивний імідж держави створюється діями кожного з них. Конкретними результатами оперативно-службової роботи, які є головним показником надійності охорони державного кордону. Я сам з родом із Дніпра вибрав пограничну службу, мабуть, так як вважали, це найперспективніше в розвитті елітної. Испокон веков пограничники – это те люди, которые первые и последние видят, люди, которые проходят через границу. Прикордонник Мірошниченко в захваті і від Закарпаття, тож про службу абсолютно не жалкує. Краєвид є на що смотреть, люди добрі, багато всяких нових блюд я для себе відкрив. Інтересно, я бачу за границею, теж люди сюди, в Закарпаття, приїжджають іноді відпочити. Ми вирішили показати, де живуть прикордонники, який розпорядок дня та в чому полягає їхня робота. Почнемо з першого – житло. В 2011 році, якраз в 2011 році, був в системі Державної прикордонної служби, якраз відділ прикордонної служби Косіна зайняв перше місце по благоустрою відділу прикордонної служби. Значить, відповідно, зараз прибуттям військовослужбовців строкової служби на першому поверсі якраз вони передбачена кубрикова система для їхнього розміщення, і відповідно на другому поверсі проживають військовослужбовці за контрактом та офіцери. Всі прикордонники живуть у так званих кубриках. Там нема вже такого, як раніше було, казармені розміщення військовослужбовців. Зараз воно розраховано на декілька військовослужбовців. Для кожних цих військовослужбовців передбачено окремі відповідно кабінки, значить, душові, санузел, умивальники. Ну. А ось так виглядає підйом. В кожного прикордонника графік патрулювання кордону різний, а тому важливо, щоб людина, яка тільки-но прийшла з патрулювання, добре відпочила для відновлення працездатності. Після підйому – вмитися, одягнутися та почистити взуття. У нас є основний розпорядок дня, по якому живуть люди, які на ділі, вихідні, ті, які не задіяні на службу. Але чаще всього виходить так, що чоловік йде кожен день по 8 годин в наряд на границю, і у нього розпорядок дня міняється. Зарядка для військовослужбовця – запорука успішного патрулювання. Кожного дня хлопці підтримують свою фізичну форму на спортмайданчику. Витривалість – це одна із найнеобхідніших рис для прикордонника. Державна прикордонна служба України – правоохоронний орган спеціального призначення. Тут історично сформована необхідність у професійній підготовці, у тому числі і фізичній. Ранкова фізична зарядка проводиться з метою систематичного фізичного тренування військовослужбовців. Її тривалість – 30-50 хвилин. Проводить її старшина підрозділу. Далі – прийом їжі. Струнку, наказую здати особисті мобільні телефони, а також кошти більш встановленого мінімуму, якщо такі є. Відсутність. Наказую виступити на охорону державного кордону, вид прикордонного наряду, прикордонний патруль, завдання, недопущення порушень режиму державного кордону та переміщення через нього контрабандних товарів. Вільно. Старший прикордонний наряд, солдат Мірошниченко. Питання. Питання відсутні, наказ зрозуміло, слухаюсь виступити на охорону державного кордону, вид прикордонного наряду, прикордонний патруль. Ліво, руч, на охорону кордону кроком руш. Напевно, всі вже були в Мукачеві на оглядовому колесі, а ми сьогодні піднімемося на прикордонну вежу і дізнаємось, який вид звідти і як ведеться спостереження.
по лінії кордону розміщені і оглядові вежі. Деякі з них мають у висоту до 7 метрів. Окрім охорони прикордонної зони, з них ведуть спостереження і за повітряним рухом. Останнім часом почастішали спроби передачі контрабанди повітряним шляхом за допомогою квадрокоптерів, парапланів та інших малих літальних апаратів. Відтак слід відстежувати і їх, виявляючи як місця запуску, так і посадки. В темну ж пору доби спостереження звідси ведеться за допомогою тепловізорів. Тут є все необхідне для детального спостереження на відстань до 8 кілометрів. Ця вежка знаходиться на 265-му прикордонному знаці номер 4. Тут виконують наказ на охорону державного кордону вид наряду по спостереженням, завданням. Денний час доби ми ведемо спостереження за допомогою бінокулярної труби, яка дає змогу проглядати цієї вишки. В нічний час доби ми ведемо спостереження за допомогою тепловізора під стаціонарного. Це вам не атракціон, шановні, а МСВ – металева спостережна вежа. Звідси прикордонник веде спостереження за тиловими підступами. Кожен прикордонник має свій графік несення служби. Заступає з 10 ранку до 14, кожних 4 години міняється. Через 8 годин ми заступаємо. І ось із спостережної вежі прямуємо на самий кордон. Небагатьом людям довірено високе право стояти на передньому рубежі вітчизни, нести службу на її перших метрах, відчувати за своїми плечима державу. Прикордонник повинен гордитися таким правом і бути гідним того, що батьківщина покладається на нього, адже саме йому випала честь захищати її інтереси на кордоні. Як прийшов на заставу, то я не мав уявлення, що це кордон. Після цього, як сходили на перший там правий, в лівий фланг сходили були з начальниками, там, з капітанами підрозділу. То вже тут, так? Да, тут. Понравилася, звісно, обстановка трохи. Ну, не уявляв, типу, що така буде стіна, типу, кордону. Не уявляв, що так буде много ходить. Дмитро переконаний, пильність та терпіння потрібно тренувати. Тоді буде результат. Виявляється, особа, яка намагається порушити кордон з металевої спостережної вежі, йде доповідь на підтримку тут НЗОСу. Доповідають нам, типу, ми всі вже сигнали взаємодії, виставляємося, маскируємося, чекаємо противника. А якщо є така претензія, якщо він перетинає систему, от в пролазі тут стіни цієї, один перелазить через систему, щоб дати стіну, що він не перетнув лінію державного кордону. І так ми особи і затримуємо. Українську і територію іншої держави розділяють огорожа з колючим дротом та системою «Хміль», яка може зафіксувати спробу перетину кордону. Далі слідує КСС – смуга зораної землі шириною від 3 до 7 метрів. На такій землі добре проглядаються сліди. З певним інтервалом прикордонники роблять обхід смуги, перевіряють цілісність ґрунту та чи є на ньому сліди. Посередині межі один напроти одного стоять пронумеровані стовпці, розфарбовані в кольори державних прапорів. Вже за ними територія сусідньої держави. Якщо виявили сліди, доповідаємо на підрозділ або на начальнику підрозділу, або старшому зміни. Марія, твоя мрія здійснилася. Що ти очікував від того, коли хотів стати і коли вже тепер став? Я, як прийшов, зразу призвався, не очікував, що так буде, трудно спочатку. А тепер буквально немного трохи привика, немного так втягнувся вже в державну прикордонну службу. Ще один охоронець кордону Вівчарка знає всі команди, спостерігає за всіма, але як тільки бачить порушника, одразу ж в бій. Прикордонник Юрій розповідає, що тварин любить з дитинства, а тому, коли набирали кінологів до прикордонної служби, пішов за власним бажанням. Дитинство взагалі люблю тварин. Так що дресирування – це перший раз, як прийшов в армію. Більше з тим не стикався ніколи. Інтересно стало. Ну, не скучна служба, скажімо. Переслідування так інтересно. Хотіли знати. Саме тягше – це по ночах ходимо службу постійно. Проблеми виникали, звісно, вони тікають правопорушники. Треба бігати, шукати ночі там. Вірного друга, каже, не віддасть. Забере додому. Прийду, вернуся, підпишу контракт. Побачимо. Буде. Ось він, кордон України з правої сторони, по ліву сторону кордон з Угорщиною. Улюблене місце контрабандистів і місце роботи наших прикордонників. Сьогодні ми будемо бачити, які застосовуються заходи проти контрабандистів.
Великі партії контрабанди із Закарпаття везуть до Словаччини та Угорщини, з Волині – до Польщі. Заборонені товари приховують великими партіями у автомобілях або ж меншими в автобусах. Основна мета людей, які ховають заборонений товар – перетнути кордон, а далі вже продати в країнах ЄС. Літаком, поїздом, машиною, човном, тунелем, дельтапланом або самостійно. Ми вирішили відтворити сценарій, за яким контрабандисти перекидають великі партії цигарок. Спочатку заробітчанин спостерігає за прикордонниками, після того перекидає ящики з цигарками і перелізає через огорожу та систему «Хміль». Якщо пощастить не зачепитися за колючі дроти та систему оповіщення, то його щастя триває недовго. Прикордонники вже засідці очікують туриста і одразу ж припиняють спробу переправи контрабанди. Стій, прикордонниря! Біга! Тут кожен повинен зрозуміти, що успіх загальної справи залежить від організованості, усвідомлення кожним військовослужбовцем своєї значущості, персональної відповідальності за якісне виконання доручених завдань. Бачите, і розпорядок дня, виконання розпорядку дня, наведення порядку, облаштування підрозділу на кордоні, як прикордонники несуть службу, можна зробити і ви, і я. Ми можемо зробити, що це нелегка і кропітка робота. Ну, деякі, може, виберуть для себе шлях військовослужбовцями і за контрактом. Це кожне побажання окремо буде. Прикордонник – це держава в цілому. Це і тільки прикордонник може і має право ходити по останньому метру своєї землі. Завершився тиждень на Закарпатті середньовіччям. У замку Сент-Міклош пройшов вже 6-й фестиваль середньовічної культури «Срібний Татош». Перенестися на декілька століть назад та відчути романтику середніх віків спробували Яна Шершун. То, чи існують лицарі в 21 столітті, чи вміють вони битися та відстоювати свої ідеали, дивіться на сам кінець випуску. Фестиваль «Срібний тато» вже традиційно в травні збирає всіх гостей та жителів краю для того, щоб познайомити з середньовічною культурою, розвагами, кухнею та, звичайно, лицарями, романтиками 21-го століття. Розпочали фестиваль традиційно з представлення учасників. Клубів історичної реконструкції цьогоріч прибуло чимало. Айнабера, Путивль, Чорна Галич, Союз ДЗХ, Орден Святого Миколая та інші. Перша нагода – показати свої костюми, обладунки, зброю, хоругви. Вперше на фестивалі був представлений його символ – срібний кінь, щоправда, без крил. Минулого року вперше на фестивалі запровадили кінні виступи. І це дуже актуально для цього заходу. Адже «Срібний Татош» – це міфічний крилатий кінь. Тому для організаторів їхня присутність стала ключовою. І це не єдина родзинка цього фесту. У нас є наша середнічна таверна, середнічна кухня «Ситий Татош». Це досить потужна дитяча платформа «Срібний Татош», де діти можуть всіляко не тільки бути пасивними спостерігачами, а і брати участь у середнічних забавах, які ми передбачили для дітей. Приїхали реконструктори з Угорщини, котрі приймають активну участь у боях. І це нас дуже зрадувало, бо до сих пір у нас були тільки музиканти. Угорці справді вперше відвідали фестиваль. Спонукала їх сюди приїхати тема їхнього дослідження та реконструкції. Вона частково збігається з тією, якою займається клуб історичної реконструкції «Орден Святого Миколая». Ми репрезентуємо період правління короля Жігмунда в Угорщині, тобто 15 століття. Щодо середньовічної кухні, то неважко здогадатися, що ні звичних картоплі, ні томатів, ні паприки не використовували. Але там, де є багато м'яса, це не стане на заваді, кажуть кухарі Ситого Татоша. Копчені ребра готуємо. Справа в тому, що зараз тільки набирає обертів стара забута метода приготування шляхом гарячого копчення відразу на стіл. Да? В середні віка це було дуже поширено, тому що м'ясо було різного, з різної якості, різних сроків зберігання.
Окрім копчених ребер, смакували і сигединським, різноманітними капустяними салатами, домашньою ковбасою та чечевицею. Від охочих не було відбою. Проте більшість відвідувачів все ж таки прийшли сюди побачити видовищні бугурти, і лицарі їх не розчарували. Пекельні зіткнення, яскраві бої до останнього та нестримна жага до перемоги. Бій! Що ще дотисне вепр? До речі, на фестиваль приїхали і учасники української збірної з історичного середньовічного бою, які нещодавно завоювали золото на чемпіонаті світу «Битва націй», що проходив у Барселоні. Принципову перемогу над росіянами хлопці здобули важко, проте заслужено. Справлялися добре, збірна була дуже гарно підготовлена, всі просто неймовірно жадали цієї перемоги. Тобто я бачив, як бійці просто ногами прогрібали пісок до початку бою. Всі хотіли там в чергу вставали, щоб вірватися в стрій противника. Тобто, ну, гарно спрацювали всі хлопці, добра тактика була вибрана, гарно надихали бійців. Ну, тобто перемога повністю заслужена була. Ми розуміємо, що любий супротивник – це є така сама людина, як і ми самі. І немає сильних та слабих супротивників. Є тільки бійці різних збірних, які мають між собою якби сражатися та перемагати. Могло скластися враження, що середньовіччя славиться тільки лицарями. Насправді, окрім них, в той період було чимало інших верств населення. Наприклад, міщани. На фестивалі було чимало історичних реконструкторів якраз цього суспільного стану. Вони розповідають, одяг та його елементи, як виявилося, завжди слугували ознакою статусності в суспільстві. Костюм міського жителя кінця 14 століття орієнтовно. Він складається з досить цікавих елементів і можу їх показати, власне, це так звані шоси. Тобто зараз ми назвали би їх чулками. От вони кріпляться до бре, тобто нижньої спідньої білизни. Крім того, є каміза, це сорочка, котра зараз на мені, зверху на неї вдягали більш теплу коту або котарді, це вже залежало від статусу. Ну і, власне, все це показувало те, що означало статусність. Відвідувачі на таких дійствах, окрім яскравих вражень, отримують можливість зробити ще й досить оригінальні фото. Проте на камеру діляться більше емоціями. Б'ються, фехтують, і танцюють, і дуже хочуть тому участь брати. У мене тато лицар, мама лучниця. Я хочу також стати лучницею. Та у мене є ще менший брат, він теж хоче стати лицарем. Я їду для того, щоб побачити і відчути незабутню атмосферу середньовіччя. Це одяг, їжа, це танці, музика середньовічні. Ну і, звичайно, атмосферності свято надавала автентична музика. Тож Закарпаття, як завжди, варте того, аби ним пишатися. Такою була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте М-студію у соцмережах, дзвоніть нам за номером 067-311-7277. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Заходьте на наш сайт mstudio.net.ua. Побачимось, нехай все буде добре. Тримайтесь.